казочка «Марійка та ведмідь». Жили собі на світі дід та баба, і була в них маленька онучка Марійка. Зібрались якось дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою Марійку. «Дідусю, бабусенько, просить Марійка, відпустіть мене в ліс по гриби та по ягоди!» Дідусі з бабусею відповідають. «Іди, тільки дивись від подружок, не відставай, а то заблукаєш!» Прийшли дівчатка в ліс, стали збирати гриби та ягоди. Подружки, правда, не стільки їх шукали, як кинулися в жмурки гратися та хороводи на галявинах водити. А Марійка від деревця за деревце, від кущика за кущик, зайшла далеко-далеко від подружок і заблукала. Почала вона їх кликати. Та де там? Подружки не чують, не озираються. Тільки дерева шумлять та птахи на гілках співають. Ходила-ходила Марійка по лісу і зовсім заблукала. Раптом вийшла вона на галявину. Бачить, стоїть хатка. Постукала Марійка в двері, ніхто не озвався. Штовхнула дівчинка двері, ті й відчинились. Увійшла Марійка в хатку, сіла на ослін та й думає, хто ж тут живе? А в тій хатині жив величезний ведмідь, і його вдома тоді не було, у лісі ходив. Повернувся ведмідь увечері, зрадів Марійці. «Тепер я тебе не відпущу, будеш тут жити, піч топити та мені кашу варити». Так і залишилась Марійка жити у ведмедя. Ведмідь на весь день до лісу йде, а Марійка вдома господарює. Стала дівчинка думати, як від ведмедя втекти. Думала вона, думала і придумала. Напекла пиріжків, дістала величезний козуб і каже ведмедю: «Я в цей козуб покладу пиріжки, а ти віднеси гостинці дідусеві з бабусею. Тільки пам'ятай, козуб дорогою не відкривай, пиріжки не виймай. А я на високий дуб залізу та за тобою слідкувати буду. А тепер вийди на ганок, подивись, чи нема дощу». Тільки ведмідь вийшов, Марійка залізла в козуб, а на голову собі блюдо з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, узяв козуб на плечі та й пішов у село. Ішов, ішов, стомився й каже: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Марійка з козуба: «Все бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві». «Ти диви, яка хитра!» здивувався ведмідь. Прийшов він у село, знайшов хату, де жили дідусі з бабусею, та й почав щосили стукати у ворота. Як почули собаки ведмедя, кинулися до нього. Злякався ведмідь, поставив козу біля воріт та й кинувся в ліс, не озираючись. Ледве-ледве утік. Забіг у хатинку, хотів Марійці усе розповісти, а її немає. Дідусь із бабусею вийшли до воріт. Бачать, на землі козуб стоїть. Зазирнули в нього, у козубі Марійка сидить, жива і здорова. Зраділи дідусь із бабусею, стали Марійку обіймати, цілувати, розумницею називати.